Повітряні сили Збройних сил України збили російський су 30 увечері 24 грудня, підтвердили у Генштабі. Вартість нового су 30 приблизно 33 мільйони доларів. Про це повідомив Генштаб станом на ранок 25 грудня у Фейсбук. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено два винищувачі бомбардувальники Су-34 та Су-30. Деталі. Раніше повітряні сили повідомили, що уразили російський винищувач бомбардувальник Су 34 на маріупольському напрямку. Також вказувалося, що була бойова робота по російському су 30 у Чорному морі, але інформація про ураження перевірялася.